Інформаційна добірка продовжить ефір UA Волинь у студії Наталія Морозюк. Моє шанування. Верховна Рада ухвалила закон про запровадження воєнного стану. За проголосувало 276 депутатів. Йдеться на сайті Верховної Ради України. Воєнний стан вводиться з 9 ранку 28 листопада у 10 областях України, що межують з Російською Федерацією, Придністров'ям та Чорним морем. Йдеться про Вінницьку, Луганську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Одеську, Сумську, Харківську, Чернігівську і Херсонську області. Волині у цьому переліку нема. Воєнний стан триватиме 30 днів до 27 грудня. Нагадаємо, в Керченській протоці російські силовики захопили три українські судна, броньовані артилерійські катери «Бердянський Нікополь» та буксир «Яникапу». Саме це стало причиною введення воєнного стану у прикордонних з Російською Федерацією областях. Як голосували за введення воєнного стану народні депутати-мажоритарники від Волині, які були присутні на учорашньому позачерговому засіданні Верховної Ради, ми вам покажемо вже у наступному випуску новин. Далі до інших тем випуску. На пункті пропуску «Ягодин», де триває акція протесту власників автівок на іноземній реєстрації, учора ввечері виник конфлікт між протестувальниками та водіями вантажівок. Про це Суспільному розповіла речниця патрульної поліції Волині Ольга Бузлук. Каже, станом на 19 годину учора на кордоні залишалося близько 500 протестувальників. За нашою інформацією, на пункті пропуску «Ягодин» виник конфлікт між учасниками акції протесту та водіями вантажівок. Між ними виникла словесна перепалка, шарпанина. В результаті водії все-таки проїхали дорогою. Ситуація на пункті пропуску залишається напруженою. Конфлікти час від часу виникають, але ситуація наразі перебуває під контролем. Зі слів речниці патрульної поліції Волині, ніч на кордоні, де тривають протести, минула спокійно. Деталі у наступних випусках новин. Учора у Ковалі 46-річний місцевий житель під час конфлікту застрелив двох ковальчан – 51 та 25 років, після чого наклав на себе руки. Ще одного травмованого 43-річного чоловіка із вогнепальним пораненням госпіталізували. Про це Суспільному розповіла інспекторка сектору комунікації Нацполіції області Іванна Назарук. З її слів, мисливська зброя була зареєстрована. Правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту. Вирішується питання щодо відкриття за цим фактом кримінального провадження. І з початку нового року припинять фінансування дитячо-юнацьку спортивну школу Луцького району. Про це журналістам Суспільного розповів її директор Анатолій Фіц. Каже, можливо, спортшколу закриють. Тренер Володимир Сахарук розповідає, що виховав у навчальному закладі чимало спортсменів міжнародного класу. Наша школа з 1 січня перестане існувати, а якщо точніше, то з бюджету району не виділено жодної копійки на її існування, тобто на повне функціонування спортивної школи. І зважаючи на те, що у нас є діти, які готуються на слідуючий рік, допустимо, до чемпіонату Європи серед юніорів, до чемпіонату Європи серед молоді і до чемпіонату світу серед дорослих з легкої атлетики, то, ви знаєте, це повідомлення привело нас в шок. Діти неспроможні заплатити за заняття в школі, тому що для того, щоб заплатити і собі їздити на тренувальний процес, і заплатити за тренування, допустимо, як мені, я тренеру-викладачу, і самим на змагання їздити, це нонсенс, вони неспроможні цього зробити. Та батьки бідні, в принципі, деякі взагалі напівсироти, сироти, розумієте, от як Богдан Максим має дружину, має сина, він повинен утримувати свою сім'ю. І так як я побував на чемпіонатах Європи неодноразово і бачив, як в Італії, наприклад, які умови створені для спортсменів, а умови дуже шикарні. У нас нема навіть тих умов, і ті, що є, навіть і ті знищують просто. Просто зникає в себе. І це дуже шкода, що так робиться. І хотілося б, щоб була якась підтримка і була школа, щоб діти ходили, займалися. Наші журналісти поспілкувалися із тренерами, вихованцями спортивної школи та представниками районної влади. Деталі у наступних випусках новин. Наша наступна інформаційна добірка ранкових новин о 8:30. Побачимося.